У нас сьогодні дуже цікавий гість, якого ми запросили, але в студії запрошувати не будемо. Я думаю, що трохи ще потримаємо його. Він собі так гарно там стоїть біля дверей. Ви знаєш, ми там думали поставити вазон, але поставили гостя. Але поставили нашого гостя. Він так гарно там виглядає, хай там собі постоїть. Отож, що прийдемо далі до наступних фактів. Давайте. Що нас цікавого несе? В нас є дуже багато чого цікавого. Наприклад, та давай запросимо його. Запрошуємо? Давай запросимо. Друзі, це дуже активний глядач, який створив навіть свою непостійну рубрику на нашому ранковому шоу. Леонід Купельський. Леонід Купельський. Добрий ранок. Добрий ранок, Леонід. Сідай. Настав твій час, дорвався. Можеш зараз, можеш дивись, ти ведучий рубрик, можеш зараз відчути себе ведучим в студії. Давай якось почнемо. Диви. Пам'ятаєш, це перші програми ще до розпаду, ви не пам'ятаєте, до розпаду СРСР. Ого! Сталося таке телебачення, там всі ось такі комерційні програми, всі ведучі сиділи ось так, ліву ногу, праву ногу туди. А я, до речі, і зараз так сижу. А що ти від Льоні відсів? Льоні ноги великі, він віддав йому студію. Давай привітайся з нашими глядачами, почне ефір. Добрий ранок, шановні друзі. Я дуже радий, що нарешті мене запросили в прямий ефір. І я давно хотів познайомитися з Андрієм Романіді. Привіт. Привіт, Льоня. Привіт. Привіт. Я познайомився. Знаєш, не був Льоня. Все, можеш виходити. Молодець. Я жартую. Так, ну тихенько. До речі, ти так взяв нашу фотокартку. Ти коли людям робиш. Ну, до речі, хто не знає, рубрика в нас називається як Автогід. Не знаю, як називається рубрика. Скажи, будь ласка, хай сам автор трошечки розкаже про те, що він знімає. Ну, я знімаю про автомобілі. Це багато хто думає, що автомобілі будуть новенькі, але це буде і бушні автомобілі. Чому саме бушні? Бо то, що до новеньких я ще не дорвався. Ось. Не пускають. Не дають просто. Нема що рвати там. Ти ж бачиш, як він робить ті рубрики? Він там відламає, там щось. Я ж бачу, як Шкода Фелічі, як він гупав дверима в ту Шкоду Фелічі. Я хочу ваші машини показувати. Можна? А що ви знімаєте? Ну от, Шкода Фелічі. Ні, ну скажи, Льонь, чи з дитинства, можливо, тобі подобаються машини, чи так от, дивлячись на ранкове шоу, ти став, знаєш, своє хобі показати всім? Ні, ну, чесно кажучи, з дитинства мені це все подобається, взагалі, про автомобілі і досліджувати. Перший мій автомобіль, це був автомобіль з 7 років, у мого батька був Жигуль, копійка біленька. Мені подобається слово «був». Ну, він був. Вже немає. Продали, так. Після 7 років? Так. Ні, мені було десь 10 років і тато його десь сплавив. Сплавив? Да. Це сплавив чи продав? Десь продав, я не знаю, в Малини чи куди. Ну, Льоня вже тоді знімав рубрику, знаєш, прийшлось продати. Бо якби не продав, вже не було машини. Просто чому мені сподобалось от автомобілі, так заінтересувало, то що коли я їхав на цьому Жигулю, і ми піднімалися під горку, і тоді як ніби в голову вдарило, на яму наїхали, і я лобом трошки вбив лобове скло. Да. Торпедо. Серйозно так було? Серйозно. Побило бове скло? Так. Да. І така тріщина, тато потім питає: Льоня, все добре? Каже, та все добре, тільки лобове скло жалко. Все добре, тепер я буду знімати рубрику. До цього я хотів корови пасти, а зараз це так. Ну, а скажи, Льоня, що побив тоді твій батько, після того, як ти розбив йому лобову? Тобі. Він мені нічого. Знаєш, було смішно, він такою головою вдарився, там така трошки дирочка, він каже, ну, Льоня, тепер ти будеш так їсти постійно. А потім моя друга машина був ГАЗ-5201 бортовий. До речі, зараз в селі стоїть. Це я навчився їздити, і я взагалі в ДОСАФі здав всі правила водіння на п'ятірки. Це вантажівка? Ну, до речі, так, я вантажівка. Також на ГАЗ-52 здавав, да, і в мене також категорія С. Серйозно? Да. Нічого собі. Ми професіонали з Льоні. Угу. Серйозно? Так. Скажи, Льонь, хто знімає твої рубрики? Знімає мої рубрики – це весільний оператор Женя Кравець. Женя, я тобі передаю привіт. Тебе трошки розрекламував. Давай, да. Ложи одразу на стіл той газ.
Газ, який в тебе стоїть в селі. Колись в одній з рубрик ти всім глядачам сказав, попросив, зробив таке прохання, давайте свої машини, буду їх досліджувати, про них розповідати. Були якісь пропозиції? Так, от Андрій Антон Варанець, да, це що ви налякали були. Скрипаль. Він до мене якось... Була машина, я не пам'ятаю, чи це BMW було, чи зразу після BMW. Він написав мені, що там прикольна машина, щось таке. І я з ним переписався, він погодився свою Opel Astra. Ти вже зняв? От через тиждень буду знімати Opel Astra. Ну, ти, до речі, хотів познайомитися з Андрієм Романідієм, можеш також взяти і зняти машину. Так, можеш в прямому ефірі попросити Андрія Романідія його автівку. Я твоє Audi A4 візьму, хорошо. Хорошо. Ого! Які наглі пішли. Так? Він просто візьме покататися, він не буде знімати. Я вже бачу, кстати, нормальна штука. Він каже, я ще не познімаю твою машину. Де? В Києві я потім ще маю заїхати. Треба гарні плани. Треба гарні плани. Це нормальні амортизатори? Ага. Хорошо. Добре. Або знаєш, як постійно тішиться його дівчина, так? Приїжджає спочатку на BMW, там, привіт, потім через те на Audi вже Романі дівчина, привіт, дітка. У мене гараж бушних машин. В Межигір'ї. Та ні, в лісових Грінівцях. Да. Да. Ну, теж нормально. Я знаю, у тебе має бути якісь зараз нові доповнення в рубриці. Ти мені трошки там вже розказував, я з ним зустрічався. Мав щастя. Що то має бути? Ну, взагалі, будуть багато доповнень. Я буду так на підетапи ділити свою рубрику. І ще зі мною будуть разом ще дві людини знімати. Що це за люди? Це дівчина. Ого! Да, це дівчина. Буде нова мийка машин. Да. Це як дівчата мийка машин. Як в Тобгірі там був стіг, коли в нього все він закритий, лице закрите, а це буде Свєта. Вона буде або забінтована, або в пакеті, або ящик буде на голові. Скажи, хто грає роль Свєта, чи Свєта грає роль Свєта, чи це Свєта? Ні, це Свєта буде, буде декольте, все нормально там буде. Як звати Свєту, ну, прізвище? Можна, це секрет, ти знаєш? Це секрет. Стіга ніхто ж не знав, поки він сам не сказав, що я стік. Стік? Ну, я думаю, що... Ну, я знаю передачу Топ Гір, а стік — це людина? В Шоломі, да, в Шоломі їхній... Ні, ну просто стік, я знаю, що це цукор, кава, стік. Це і гонщик, що тестує автомобілі. Ага, зрозумів. Ти сказав, я почув Льоня каже, в мене ще буде в рубриці ще дві людини, буде Свєта. А десь яка ще одна? Хто ще буде? Ні, ну взагалі я там планую ще підключити Баклушин Андрій, він організатор Street.ua. Гонки, що в нас відбувається. Я з ним так співпрацюю і думаю, в подальшому воно все буде. Тобто це буде масштабна рубрика? Так. Тобто буде мега? Так. Я планую взагалі, можливо, програму зробити таку на 30 хвилин. Ого, які в тебе плани? Нічого собі, ти як на полову зараз. Ну, я знаю, ти сьогодні до нас прийшов не з пустими руками, ти прийшов з новим випуском. І з тортом. Де торт? В машині. В машині? Ви знаєте, отак, коли запрошуєте на студію, це несподіванка. Я вчора йду з села Бараболю Сапові, тут дзвонить Андрій Ткачов. Прийде в прямий ефір. Чого? Гості? Я попрошу гості. Думаю, може камеру потримати чи підлогу помити. У нас, до речі, є наш друг Олександр, і ти можеш допомогти переносити собак через Проскурівську. До речі, в фіналі програми ми відкриємо карти, хто ж той Олександр, про якого ми говоримо цілий тиждень, і також ще буде багато цікавого. Ну, Льонь, давай зараз зробимо невеличке побажання нашим хмельничанам, можеш сказати всім водіям, пішоходам. Будь ласка, вон камера, давай. Ну, я хочу сказати тільки одне, щоб водії завжди дотримуватись правил дорожнього руху. От, а ті, хто любить автомобілі, автолюбителі, я бажаю тільки одного – відриватися наповно, а в автомобілі тільки відпочивати. Дякую. Ого, ти вдома готував цей текст? Ні, тільки що. Дивись. Молодець. Все написано. Це все написано. Все молодець. Написано. Бачиш, молодець. Написано. Ну, давай зараз зробимо наше постійне селфі. Давай. Це був Леонід Купальський. До речі, ти не думаєш собі взяти якийсь псевдонім? Псевдонім? Наприклад, Сережа Буяне, псевдонім Салоболянюк. Сам псевдонім. У мене один псевдонім. Льоня буде. Льоня буде? Да, просто Льоня. Що ти мене? Хочеш кого сфоткаюсь? Ні-ні-ні. Не копіруй Романіді. На всі голова, він як ніби нас тут вітом подув. Давайте ще разом, ще разок. Розкажу, що у нас десь впали всі разом. Опа.
Молодці, дякую. Сто раз. Ну що, це був Леонід Купальський. Леонід, давайте, давайте разом подивимося, що ж Льоня підготував для нас. Подивимося з нами? Що підготував, Льоня? Давайте, звичайно. Підготував? То ж відео, я ж говорю. Серйозно? Думаєш, що шуткую? Якась нова машина, так? Ні, є нова машина. Давайте нова, нова для Льоні. То сідай, Льоня, сідай, сідай, Льоня. Давайте нам нашу рубрику, Льоня, давай об'явиш ти рубрику. Отже, непостійна рубрика «Ранку на сніданку» на телеканалі ТВ7 про автомобілі «Автогрід». Доброго ранку, шановні глядачі! І, як завжди, непостійна рубрика про автомобіль. І сьогодні я хочу вам розказати про автомобіль, який може змінити усі погляди на наших чиновників на як український автопром, так і на дороги. Отже, до вашої уваги, Славута! Як ви бачите, автомобіль Славута, вона досить схожа на Таврію. Але це не Таврія, це Славута. Таврія, вона якби хатчбек, а Славута, вона якби седан. Кажуть, що цей автомобіль можна підняти запросто двома руками. Я зараз попробую. Думаю, краще тут ця, не зігнеться. Мені ця належить легкова машина. Зараз ми заглянемо під капот цього автомобіля. Я би сказав, не під капот, а під ядро українського зла. Двигун у цього автомобіля 1,2 літра об'ємом. Двигун відмінно працює, ми це покажемо дещо пізніше вам. Але саме головне, під кришкою капота є табличка повідомлень. Що це за повідомлення? Ніхто не знає. Це або повідомлення попередження, або повідомлення для того, щоб залишитися живим у цьому автомобілі. Я хочу наказати трошки власника цього автомобіля. Щось я дуже наказав. Не біда, шановні глядачі. Цю штучку з-під колеса можна заховати так, щоб власники не бачили. А ми заховаємо ось сюди. Всередині нас, шановні глядачі, суцільна пластмаса. На дверях карти пластмасові. Тут пластмаса. Нічого немає людського. Колись були гроші, а тепер доляри. Так, як ви бачите, руль такий стандартний, ще що трошки рветься. Ми вже рвати не будемо, тому що ми вже пошкодили колесо. Тут аварійка в нас включається. Як ви бачите, фари. Противотуманки, яких немає. Так, стандартний огляд Славути. Спідометр, датчик температури води, датчик бензину. Коробка передач у Славути п'ятиступінчаста. Слава Богу, є ручні гальма. Це невід'ємна частина цього автомобіля. Хоч якось збереже життя власника. Шановні глядачі, я знайшов за Славута чорний ящичок, так би сказати. Подивіться на оцю ручку. Це клімат-контроль за Славута. Власник цього автомобіля казав, що на Бориспільській трасі на за Славуті обігнав Лексуса. І ми зараз перевіримо, чи обжену я равлика. Ну що ж, поїхали, шановні друзі. Ціла вечорова, місяця шукає, гарно погуляли, краще не буває. Йоща, дай, дай на машину, йоща, дай, дай на бері. Ну що, шановні глядачі, такий висновок. На цьому автомобілі класно їздити, але про своє життя треба турбуватися. З вами була непостійна рубрика про автомобілі. До нових зустрічей! Дай на коляску, чей на пляшку дай.
Дивіться, він задоволений. Задоволений? Да. Ось так, такий наш непостійний рубрикант Льоня. І побажав усім, що будьте обережні там на Славуті, на таких, де там нема аербегів. Так, ну Льоня, скажи, які автомобілі будуть далі? Ми вже так вже з тобою попрощалися і ще не можемо тобі ніяк вигнати. Ну, Opel Astra Антона Воронеці, потім Honda Legenda, легенда оця Рабієвська. Рабієвська. Да. Audi A4. Вот, і не буде. Не буде. Я просто мені я не знаю. Читати думки, я побачив. Я не дам. Ні, я пошов. Ні, ну що, без питань. Ти бачиш, як він ковпачок виламав? Ні. Ні, ну в мене нема що ламати, там все закрито. Він знайде. Він знайде. Я вже бачу, як ми починаємо ефір після того, як Льоня знімає рубрику, а Андрюха запізнюється на підпис. Кажу, що там? Кажу, та я на тролейбусі їхав. Я на тролейбусі, бо все. Так, ще ЗІЛ буде. Супер. Це цікаво, так. Дивись, а не плануєш, наприклад, зараз починається, ну, скоро там, ну, якісь там сільську техніку показувати також, там, комбайни. Комбайн, так. Я в мене от в селі є сільське господарство, я там домовився з тракторами. Там якийсь те буде, я не пам'ятаю. К-150. К-700. А, К-700. Так, і комбайни також будуть. Це не Ерісон, К-700. Ні, це є. А мені дуже цікаво, як побудована пожежна машина. Так, є в селі. Швидка. Пожежна машина в селі нема. Нема? Ні. От мені цікаво, як там, скільки там влази, скільки там. Сходи до наших, подивися, реально. Ну, то схоже. Ну, Льоня, ну... Або в танку побувати ще, також цікаво. До речі, в танк можна залізти. Оцей танк, що стоїть на Кам'янецькій. Я там був малий, туди залазив в нього всередину. Там вже заварили люк, здається. Вже заварили? Вже покрали все, так. Хотіли завезти. Ні, там покрасти, там не було ті, що красти. Ми там в ньому гралися. Угу. Ну, таке. Давайте зараз будемо прощатися з нашим гостем. Леонід. Вдруге вже, чи навіть втретє. Вдруге, втретє. Він не хоче йти. Я бачу, ні, ну, можливо, я піду вже, посидить, Боже. Посидить, чи що. Ну, ж також цікаво подивитися на себе в телевізор. Ми продовжуємо. Все, можна йти. Можна, Леня. Все, дякую. Ще раз тобі пока. Дякую, Олег. Все, знімай гарні рубрики, ти молодець. Дякую за те, що сьогодні прокидався з нами. Дякую, що прийшов. Я пішов. Дякую, що пішов. Ну, ось такі вони люди, які дивляться з автомобілями. Це був Леонід Купальський, автор і ведучий нашої непостійної рубрики в програмі «Ранок на сніданок».